Отче єпископе, сестри і брати, богопосвячене життя, любі в Христі, брати і сестри. Сьогодні, святкуючи День богопосвячених осіб, Господь збирає на всьому місці, щоб промовляти до нашого серця. Свято, яке сьогодні відзначаємо, це Стрітання Господнє. Це те, що виникає з найважливішої догмату правди віри католицької церкви – втілення Божого Сина. Щоб людина могла зустрітися з Богом, Бог мусив зійти до нашого буття, мусив знизитись до нашого рівня, бо через гріх людина втратила цю здібність зустрічі з Богом. Щоправда, в історії спасіння від Адама і Єви були історії, записані в Святому Писанні, зустрічі людини з Богом. Але це були для виняткових, тих, яких Бог обирає. Але для загалу людей людина втратила цю здібність зустрічі з Богом. Стрітання Господнє нас впроваджує дуже важливу духовність, пригадує духовність людини, що кожен з нас є покликаний до зустрічі. Людина живе тоді, коли є здібна зустрічатись. Перед усім із Богом. Але, як усі пустинні скажуть, якість цієї зустрічі людини з Богом перекладається на якість нашої зустрічі людей з другою людиною. Сьогодні, коли відзначаємо День Богопосвяченого життя, церква в черговий раз нам пригадує про те, що ми покликані до зустрічі з Богом. Бо від якості цієї зустрічі буде залежати якість нашого життя, також нашого служіння і покликання, яке ми переживаємо. В Євангелії ми отримали два світла, двох ангелів, Симеона і Анну. Це люди, які жили зустрічю. І всі зустрічі з Богом весь час її прагнули, очікували. Це люди, як всі люди там того періоду, були зазначені раною переворотного гріха, отже цією неможливістю бачити Бога. Але вже чули почутим словом обітницю, яку Бог давав через пророків. Це люди, які жили словом, яке говорило, що прийде час, що ти, як людина, знову мене узрінеш, знову мене побачиш, знову досвідчиш такої зустрічі, яка в твоєму житті перемінить все. Симеон був саме такою людиною, яка жила очікуванням. І це також духовність церкви – очікувати. Чому? І в контексті цього, що ми вже говорили перед адорацією при цих дарів, тому що ми іще в дорозі. Ми ще не осягнули всього, що маємо осягнути. І невідомо, чи те, що переживаю, є вершиною мого життя, а може лишень вступом до цього, що буде звершення мого життя і покликання тут на землі. Симеон є людиною, яка вчить нас очікувати. І так про нього Лука пише. Людина, яка очікувала. І думаю, що варто сьогодні запитатись кожен сам себе чи в собі, а чого я очікую? Які є мої очікування? Бо виглядає, що тут немає неочікуючих людей, так здається. То кожен щось чекає, очікує. А чого люди можуть чекати? Ну, кінця війни, наприклад, кінця зими. Можна очікувати кінця цієї літургії, ну, вона теж закінчиться, вона не буде тривати тут вічно. Можна очікувати закінчення якоїсь хвороби, закінчення якоїсь завдання, місії, функції, яку виконується, або хтось її виконує. Чого ми очікуємо? Симеон, який сьогодні є нам даний як світло, як ангел, словом,
щоб показати, що те, до чого покликана віруюча людина, це очікувати надію Бога. Коли Бог починає діяти, коли проявляється Його дія, спасенна дія, тоді, коли людина визнає, я вже не можу, я вже нічого не можу вчинити, мої засоби, мої можливості закінчились, я не можу нічого зробити, тому потребую когось більшого за себе, хто вчинить мене здібним далі у житті іти і радіти цим життям. Симеон є людиною, яку довідуємося з Євангелії, літнього віку. Багато він вже пережив. І те, що давало йому смак життя, попри всі події, пов'язані з очікуванням, з вірою, з віком, це те, що він чекає на Божий порятунок, чекає Божого Месію, чекає Божого Спасителя. Це очікування є дуже важливим процесом в житті кожної віруючої людини. Святковий час, Різдвяний, я відвозив гостей до кордону, ідучи по дорозі, був рекламний щит, банер великий, не далося його не прочитати, тим більше, що мало тексту було, а це вже заохочує, щоб читати. Текст, який мене внутрішньо роздратував, так? Я почув непокій, якийсь дисонанс між тим, що переживаю, а те, що рекламує цей рекламний щит. Він в контексті свят різдвяних. А гасло звучало плюс-мінус. Я не хочу рекламувати, сподіваюся, не піде воно в рекламу якусь. Хто чого чекає? Хто свята, а хто повернення з війни чоловіка чи брата? Дуже міцно, на мою думку, так це я відчув, так це я пережив, поставлено на рівні Бога і людини. Інакше, або ти чекаєш Бога, або ти чекаєш ближнього свого, рідного, який повернеться з фронту. А Євангелія нам показує, що Бог не стоїть в конкуренції до людини. Щоб очікувати на другу людину, як на ту, яка в собі носить образ і подобу Бога, я потребую зустрічі з Богом. Якщо я як людина втрачу цю здібність очікувати на Бога, то почну я другу людину боятися, лякатись. І якщо почну чогось очікувати від другої людини, і то лише якоїсь негаразду, біди, якогось осудження, переслідування, якоїсь небезпеки. Ну, а цього, мабуть, ніхто би не хотів з нас очікувати, і нікому цього не бажаємо. Євангелія нам показує, що людина, яка чекає на Бога, яка має відкрите серце в очікуванні на Бога, який є Месією, переможцем, спасителем, порятунком нашим, така людина має в собі здібність чекати на другу людину. Симеон є людина, яка чекає Бога, тому є так вразливий на другу людину, що коли бачить Йосифа з Марією, який вносить дитятко Ісус, розпізнає їх. Бачить, а в цьому дитятку розпізнає дар від Бога, який був дуже неспектакулярний. Нічим ось якось винятково не відрізнявся. Людина, яка очікує Бога, вміє розпізнати цього Бога, який є несений другою людиною. Другі сестри і брати, потребуємо війти в цю місію церкви, очікування Бога, щоб в другій людині розпізнати Ісуса Христа, який до нас приходить. Симеон є людиною, яка прозріла. Він це молиться, це його молитва. Господи, ти прийшов, і я врешті побачив. То що ж, до цієї пори він був сліпим? Ну, думаю, що мимо віку то щось там бачив. Не був він людиною незрячою. А прославляє Бога за те, що він бачить. Що ж змінилося в житті Симеона? Коли об'явився Ісус Христос, коли появилося світло, Боже світло,
Симеон врешті побачив сенс свого життя і очікування, які переживав протягом стількох років. Симеон зараз, світло Ісуса Христа, дивиться на своє життя, на своє покликання, дивиться на світ і каже, це все має сенс. Симеон завдяки світло Ісуса Христа, яке прийняв, бо на нього чекав, стається людиною зрячою, є спроможним побачити в другій людині образ і подобу Бога. Навіть в цій людині, яка якимось чином, чомусь, з вибору, а може і інколи без вибору, живе моральним злом. Вміє зауважити цій другій людині особу, яку Бог полюбив і покликав до життя. Симеон має такі очі, які бачать більше і глибше. І це бачення завдячує не власним зусиллям, не якимось практикам, якими займався протягом цілого свого життя. Але це бачення, і так він виспівує, є даром задармо від Бога. Даром, який отримав завдяки цьому, що узрів Ісуса Христа. Другим світлом, ангелом, який нам літургія сьогодні дарує, є Анна Пророчиця. Жінка, якій так по-людськи, здається, в житті дуже не повезло. Вийшла заміж, але небагато натішилась цим життям. 7 років. Додатково нічого не знаємо, чи стала вона матір'ю, чи ні. І що сталося з її дитиною чи дітьми. Це все промовчане. Як якийсь болючий факт з життя людини. І ця жінка живе також очікуванням, як віруюча людина, досвідчує негаразду, якогось життєвого нещастя, можливо, якоїсь несправедливості, і схопилася за обітницю Бога. Живе Богом, який має колись пояснити, об'яснити, об'явити, який є сенс цього всього, що вона переживала і переживає. Це людина, яка в очікуванні має здібність жити служінням. І ця людина сьогодні для мене стається дуже міцним прикладом богопосвяченої особи. Людина, яка живе для інших, не зосереджується на власних бідах, обмеженостях, можливо, на несправедливостях, які досвідчує на собі. І так це Лука записує, що вона день і ніч жила служінням і молитвою. Докладно, молитвою і служінням. Ця жінка, живучи очікувань на Бога, також бачить Ісуса Христа. Це немовля, яке було внесене до храму. І починає Бога прославляти. Вона стається зрячою. Вона бачить сенс цього всього, що переживала і відбувається з нею. Бачить сенс покликання, яке вона зараз переживає. Дорогі сестри і брати, Бог є даним для нас, для цього, щоб ми Його зустріли. Бо лише зустрівши Бога, отримуємо від Нього світло, яке потребуємо, щоб бачити. Бачити вартість і сенс свого життя і покликання, місію, яку виконуємо, навіть якщо зовнішні обставини зовсім є несприятливі. Потребуємо зустрічі з Богом для цього, щоб наше серце перестало переживати сліпоту. Потребуємо Божої присутності, Бога, який приходить, щоб нас обдарувати своєю зустрічю, для цього, щоб перестати лякатися себе, життя і другої людини. Потребуємо Бога, який хоче нас обдарувати зустрічю, щоб ми наново могли війти в дорогу, якою є Ісус Христос. Щоб в ньому пізнали правду, яка народжує в нашому серці надію. І отримали життя з даром, яким Бог в Ісусі Христі приходить до кожного з нас. Нехай наша молитва і зустріч сьогодні, в цей день, богопосвяченого життя, дає нам відвагу очікувати на Бога. На цю зустріч, яку ми можемо звершити не завдяки власним зусиллям, хоча і вони є цінним даром від нас,
але зустрічі, яка є даром, дана Богом мені. Для цього, щоб зустрівшись з ним, я як людина, віруюча людина, мав відвагу, сили і любов іти і зустрічатися з іншими, які ще тривають у темряві і не бачать сенсу, світла, Бога і вартості життя. Нехай ця молитва дає нам відвагу такої зустрічі, яка буде перемінювати наше серце, життя і наше служіння в церкві. Амінь.